Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Годину тому у Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 розпочався другий відкритий міський чемпіонат з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Його приурочили до Дня Збройних сил України, який відзначають сьогодні, 6 грудня. Триватимуть змагання 3 дні. Участь візьмуть 200 спортсменів з Івано-Франківська, Хмельницького, Теофіполя, Хмельницької області, Одеси, Чернівців, Тернополя, повідомив директор цієї школи Андрій Рибак. На змаганнях перебуває наша знімальна група. Більше дивіться о 19-й. А у Тернопільській школі номер 27 з нагоди Дня Збройних сил України вшанували героя України Віктора Гурняка, ім'я якого має навчальний заклад. Мабуть, на циферблаті, а десь на фронті, хто приліг, такі вже білі в маскалаті. Біжить до гурту дітвора, летять згори цвітні сельчата. У білий сніг прийшла пора, на чорну сутність автомата. Зараз десятикласниця Тетяна Кульпа виконує патріотичну композицію про війни різних часів в Україні. Ми за правду лягали в душу, на могилах воїн безсмертних ми вставали. На урочистості запросили батьків героя України Віктора Гурняка. Він бігав сюди в школу, він був дуже старанним, чемним, сумлінним, навчався досить добре, до 5 класу навіть з похвальними листами закінчував. Це дуже важливий день для нас всіх, і ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми зараз тут, і хто зараз стоїть на захисті нашої батьківщини. Військовослужбовець Андрій Череватий – односельчанин Віктора Гурняка. Сюди іменно я прийшов, тому що школа імені Віктора Гурняка, а особисто я його знав, тому що ми якби з одного краю, ми з одного села. І я сюди прийшов, тому що якби волонтерська допомога надходила до нас іменно від цієї школи. І було дуже приємно читати, витягуючи ті малесенькі записочки з носків, з рукавиць, що про нас думають, дбають. І такими, хоча б маленькими, але такими вчинками вони нас зігрівали іменно в ті моменти, коли було холодно не тільки в буквальному розумінні цього слова. Вечір пам'яті готували 2 місяці, каже класний керівник 7-го А-класу Людмила Вольська. До заходу долучилися 70 учнів. Допомагали в підготовці сценарію, підбирали номери, вибирали вірші, користувалися інтернетом, навіть виявили бажання виконувати самі пісні. Аби підтримати хоча б таким чином наші збройні сили. Ми хочемо цим заходом підтримати всіх військових, які зараз воюють на сході нашої країни, і ми дуже вдячні їм за те, що вони захищають нас. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, Віктор Гурняк народився у селі Городниця Гусятинського району на Тернопільщині. Навчався в Тернопільській школі номер 27 у технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету. Працював кореспондентом, займався волонтерською діяльністю. У 2014 році пішов добровольцем в АТО. Загинув у бою 19 жовтня 2014 року поблизу села Сміла Луганської області. На історичному факультеті Тернопільського педагогічного університету сьогодні представили фотопроект «Із Чернівців живі». Його мета – показати ветеранів війни на сході України, які соціалізувалися у мирному житті, повідомив організатор виставки Євген Марусик. Подробиці у сюжеті. В експозиції виставки 12 світлин учасників АТО з Чернівців. Формат фотопортретів 297 на 420 міліметрів. Ідея проекту належить Євгену Марусику, позивний «Карандаш», який у 2014-15 роках воював в батальйоні «Айдар» на Луганщині. Автор фото – Євгенія Калюшка. Частина виставки – це фотопроєкт «Живі», який ми започаткували в Чернівцях, щоб зруйнувати стереотипи
що герої не тільки ті, що лежать на кладовищах під стягами українськими і батальйонними, а й ті хлопці, які залишились живими і продовжують адаптуватися до мирного життя без допомоги влади, без допомоги чиновників. Вирішили зробити з живими учасниками АТО, хто повернувся, хто пройшов соціалізацію і відкрив або власну справу, або непогано влаштувався на роботі і працює на благо міста і України загалом. Учасник бойових дій Микола Северин з Тернополя оглянув виставку. Прийшов, тому що мій друг, бойовий побратим Женя, позивний Карандаш, приїхав в Тернопіль з своєю виставкою, яка, власне, приурочена тому адаптації воїнів після війни в мирному житті. Він з Чернівців, ми, скажімо так, знаємося вже довший час, і для того, щоб підтримати його бойовий дух, щоб, як кажуть, дати йому натхнення до його нелегкої і дуже потрібної праці, прийшов підтримати. Боєць української добровольчої армії Дмитро Гайдуцький долучився до проекту «Живі». Сьогодні він представив особисту колекцію з 22 експонатів. Я думаю, людям, коли вони будуть мати змогу попробувати, пощупати на ощупь, що воно собою представляє, їм, особливо студентам, викладачам, воно буде якось, воно інше буде по-іншому буде сприйматися та війна. Студентський декан історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету Ірина Манько каже, фотовиставка «Живі» буде діяти до кінця тижня. Ми доєдналися вже до готового проєкту, просто захотіли нам його представити саме в нашому університеті, і нам здалося, що дуже важливо показати життя воїнів, яке воно було на передовій і яким воно є зараз, тому що часто люди забувають тих людей, які воюють за них, і вже коли вони демобілізовуються, вони стають звичайними цивільними і звичайними людьми, які далі займаються своєю справою, і до них треба так само мати повагу. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, ця ж виставка діяла 14 жовтня на Театральній площі у Чернівцях. На ній були представлені ці ж світлини у масштабі 2 метри у висоту і метр у ширину. Автор знімків – фотограф Євгенія Калюшка. Про це нам повідомив організатор виставки у Тернополі Євгеній Марусик. Багато юнаків пов'язують своє майбутнє з військом, тобто хочуть стати військовими. Ми раді будемо привітати їх зі святом і побажати здійснення усіх мрій. Два мішки і 29 коробок печива, цукерок, зефіру та дитячі малюнки підготували учні 5-11 класів українським бійцям на передову. Я намалювала малюнок для воїнів АТО, тому що я хочу, щоб вони і надалі захищали нам країну, і ми виграли. Я малювала один малюнок. На тому малюнку було зображено ялинку, і під назовом ялинки були подарунки. Я хотіла побажати, щоб вони верталися здоровими і неушкодженими. Наказовий отаман Тернопільського краєвого КОША Володимир Мосейко каже, що з учнями 17-ї школи у благодійних проєктах співпрацює з 2015 року. Ця допомога, ці солодощі від дітей – це дуже важливо. Це вам не передати, як ми їх привозимо туди, яка це радість. Це піднімає бойовий дух наших військових, це напоминає їх про їхніх дітей. Вони знають, за кого і за що вони там стоять. За волонтерську діяльність подяками відзначили 6 класів, які долучилися до благодійного проекту. Учні нашого класу долучилися до акції, яка проводилася в нашій школі у благодійній ярмарці. І ми зібрали певну суму для того, щоб допомогти воїнам, які тепер воюють на Сході. Сьогодні вантаж відправлять до Авдіївки і Пісків, повідомила волонтер логістичного центру допомоги бійцям антитерористичної операції Христина Фетіца. Ми маємо можливість привітати від них їх сьогодні з Днем Збройних Сил України і передати їм солодкі подарунки від наших діток. Насправді, для кожного воїна на передовій кожен малюнок, кожен лист, кожен шматочок солодкого, який переданий від діток, це є тепло, це є любов, це є розуміння і підтримка, це є надійний тил і
Ми щиро дякуємо за те, що дітки вже протягом стількох років з вчительським колективом, з батьківським, не втомлюються допомагати і завжди щиро це роблять. Дякую. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Це був сюжет про те, як сьогодні у День Збройних сил України учні Тернопільської школи номер 17 передали бійцям на передову малюнки і солодощі. Кошти для цього 6 тисяч гривень зібрали на благодійному ярмарку, який відбувся в школі 24-25 жовтня, розповіла директор школи Лариса Петряк. І продовжуємо наш випуск. Тернопільський апеляційний суд залишив без змін вирок Бучацького районного суду від 14 вересня 2018 року позбавити волі на 7 років Сергія Франєва, який перебуває під арештом у Чортківському СІЗО. Зазначу, 30-річний Сергій Франєв вночі 9 жовтня 2017 року, керуючи автомобілем Kia Magentis в селі Порохова Бучацького району, на смерть збив 19-річного Романа Борчука. Керуючись кримінально-процесуальним законом, колеги судді ухвалила поліційні скарги захисників обвинуваченого Франєва, адвокатів Рубінського та Яворівського, потерпілого Борчука та прокурора Бучицького відділу Драгулянської місцевої прокуратури на вирок Бучицького районного суду від 14 вересня 2018 року залишити без задоволення, а вирок Бучицького районного суду від 14 вересня 2018 року щодо Франєва Сергія Васильовича за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України без змін. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 19 годині. І також переглядайте наші новини на сторінці у Фейсбук «Новини ТТБ Обласне радіо». До зустрічі!